Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Судове засідання у господарському суді Тернополя щодо забудови дачних ділянок товариства «Ювілейний» перенесли на 15 годину 24 жовтня. Таке рішення оголосила суддя Надія Бурда. До справи долучили нові документи зі сторони позивача і відповідача. І для того, щоб обидві сторони мали час із ними ознайомитися, слухання перенесли, повідомила голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. За її словами, дачники виступали проти рішення міської ради забрати їхні ділянки і на цій території збудувати два житлові будинки. І парк. Товариство «Ювілейний» займає 15 гектарів між вулицями Київською і Тарнавського в Тернополі. На цій території є 230 дач. Тернопільська міська рада запропонувала садоводам землю у селі Малашівці Зборівського району. Люди відмовляються переїздити, каже голова товариства «Ювілейний» Олена Любовецька. Тому дачники вже провели дві акції проти забудови. Також вони взяли участь у громадських слуханнях 10 вересня в Українському домі в Тернополі. 16 серпня господарський суд області задовольнив позов представників садівничого товариства «Ювілейний» і прийняв рішення не демонтувати дачні споруди. Рішення про те, що дачники мають звільнити ділянки до 9 вересня, прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На час судових розглядів його призупинили. Дачні ділянки для залізничників Тернопільський райвиконком виділив у 1967 році. У 2004 році господарський суд визнав садівниче товариство «Ювілейний» постійним користувачем цих земельних ділянок. Сьогодні на судовому засіданні були наші кореспонденти, тож більше про це дивіться о 17-й годині, а також на нашій Facebook-сторінці. Великогабаритні вантажівки їздять через Скалат. Патруля, який мав контролювати рух вантажівок, на 12-ту годину не було, повідомила жителька Скалата Юлія Смоляк. Ці кадри вона відзняла на свій телефон. Як нам повідомив начальник підволочиського відділу поліції Андрій Купчак, на цій ділянці дороги патрулює два екіпажі поліцейських. Нагадаю, вчора в Скалаті підволочиського району 19 жителів міста вимагали у міської ради заборонити проїзд великогабаритних вантажівок через їхні вулиці. За словами Юлії Смоляк, люди хотіли, щоб на цій ділянці дороги поставили обмеження для транспорту до 10 тонн. На зустрічі були начальник районної поліції, представники міської, районної та обласної рад. Рішення не прийняли, оскільки міського голови Скалата не було на місці. Тимчасово вирішили виставити на дорозі патруль. Вчора у Скалаті були і наші кореспонденти. «47 машин було, одного дня я там робила в квіточках порядок, 47 машин, що я нарахувала, а вже нарахувала ті, що вночі були. Почали дуже-дуже їхати, так, одна за другою, день, ніч, без перестанку. І воно хата відчуває то». Юлія Смоляк показує, якою дорогою їздять вантажівки. «Садочок розміщений в цій стороні. Тут розташована Скалатська комунальна районна лікарня. Там знаходиться стадіон. Цією дорогою, де проїжджають фури, цією пусті, а цією завантажені. І можете подивитися, по якому тротуарі названому проходять школярі, жителі. До центру чи до школи. Ну, в принципі, тут тротуарів взагалі немає». Це її будинок. Він знаходиться в історичній частині міста. Збудований майже 120 років тому. Розповідає, тріщини на будівлі з'явилися менше року тому. Щоб вантажівки не їздили через їхні вулиці, люди звернулися до міськради Скалата. «Щоб перекрили нам дорогу і поставили знак 10 тонн і заборону в'їзду таких великих вантажних автомобілів». Міський голова Скалата Петро Савончак зараз у Польщі. Тому з людьми зустрілася його заступниця Уляна Хлистун. «Я сказав начальник поліції, перше, буду здійснювати контроль на даній ділянці дороги, їхні працівники. Друге, ми хочемо вийти на зв'язок,
директора тих підприємств, перевізників, яких перевозять іменно по тій дорозі продукцію. Просто направити їх на тимчасову дорогу. У нас є дорога, по якій можна їхати. І третє, ми напишемо листи ті всі інстанції, куди ми перечислили, ДСНС, потім можна газ, так, на рахунок газу, і будемо чекати результату. А голова приїде з понеділка, будемо ще раз зустрічатися, більш конструктивно говорити. Яким підприємствам належать вантажівки, заступниця голови не каже. Люди, які давали нам коментарі, теж не знають, чиї це машини. Одразу після зустрічі поліцейські почали патрулювати вулиці Скалата. Зупинили вантажівку. Перевозить 41 тонна вантажу, є порушенням, складено постанову. По 22 частині перші винесено штраф. І зроблено попередження водію, щоб більше сюди не їхав, без знак, не порушував. Це все. Водій Василь відмовився називати прізвище. А тут на училку мені їхати, куди я маю проїхати? А що ви везете? Зерно. Ну, я інакше не об'їду, другої дороги нема. За словами капітана поліції Ігоря Дереша, у населеному пункті перевозити вантаж вагою більше, ніж 24 тонни, заборонено. За цю частину дороги від Скалата до села Кам'янки відповідає служба автомобільних доріг області. Заступник начальника служби повідомив, що знак з обмеженням для вантажівок там зараз встановити не можуть. На дорогах державного значення не допускається ніякі обмеження по вантажопідйомності автомобілів в окремих випадках, крім окремих випадків. Цими окремими випадками є літом настання температури більше 28 градусів і в період осінньо-весняного перезволоження ґрунтів, коли виникають пучини так звані. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. 17 вересня жителі міста перекрили ділянку дороги поблизу міського стадіону «Скалата» і разом з працівниками поліції фіксували машини, які перевозили великогабаритні вантажі. В Теребовлі завершили будівництво 3 казарм для військовослужбовців. На їхнє зведення та облаштування із держбюджету витратили майже 48 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник квартирно-експлуатаційного відділу Тернополя Валерій Маланчук. Заселити військових у гуртожитки мають після їхнього повернення з операції об'єднаних сил. Які умови в казармах і скільки людей може проживати в гуртожитках, дізнавалася наша знімальна група. Ми знаходимося у Теребовлі на вулиці Січових Стрільців. Тут, на території військової частини А3215, вже завершили будівництво та облаштування 3 казарм для військовослужбовців. За проєктом Міністерства оборони, у кожній з них може розміститися 125 людей. Будували та облаштовували 3 казарми рік і 7 місяців, розповів бригадир будівельної компанії Олександр Думанський. Він завів нас в один із гуртожитків. Система блочна, 2 кімнати направо, наліво, по 5 чоловік. Це кімната для військовослужбовців. Кімната для особового складу на 5 чоловік. Кожному є по шкафчику для одягу, шкафчик для особових речей, стіл і 5 крісел. На один блок у казармі – одна душова кабіна. У ній 2 бойлери об'ємом 100 літрів, 2 умивальники, 2 дзеркала та сушарка для рушників. Також у блоці – туалет. Також тут є електросушилка, полотенце, умивальник, дзеркало, і туалетні бачки. На кожному поверсі – одна кухня для особового складу. Вона передбачена для 15 людей. Також на поверсі є кімната для прання, де до кінця тижня мають обладнати 4 пральних машинки, кімната для сушіння та прасування одягу. За словами бригадира Олександра Думанського, в кожній кімнаті, кухні та інших приміщеннях казарми встановили спеціальну систему оповіщення. Кожна кімната обладнана пожежною системою. Є громкоговоряща зв'язь, яка сповіщає особовий склад про пожежу. Про евакуацію, куди евакуатися, які двері, куди виходити. Опалюватимуть казарми в зимовий період власною котельнею, яка знаходиться на території військової частини. У ній встановили 3 нових твердопаливних котли. Працюють на вугіллі, дровах і брикет торф'яний. Принцип роботи – закидається тверде паливо. Закривається задвижка і виключається автомат.
Автомат настроєний на дану температуру до 100 градусів. Виставляється відповідна температура, і при досягненні температури відповідної котел автоматично відключається. Коли мають заселити військовослужбовців у казарми, розповів пресофіцер військової частини А-3215 Юрій Кульпа. Відомо, що казарми вже здаються в експлуатацію, помаленьку вони перейдуть на баланс військової частини. Як тільки особовий склад повернеться з району проведення операції об'єднаних сил, ми одразу ж їх раду зустрінемо і запросимо до проживання у нових помешканнях. Начальник квартирно-експлуатаційного відділу Тернополя Валерій Маланчук розповів, в Україні з 2017 року будують 184 таких казарми для військовослужбовців контрактної служби. На Тернопільщині їх буде 9. Тернопіль, значить, збудовано вже 2 казарми в місто Броди, на виході 2 казарми Теребовля, 3 казарми Теребовля, Чертківський гарнізон 2 казарми в листопаді місті здачі і розпочато будівництво в Тернополі 2 казарм. В середньому одна казарма плюс-мінус обходиться десь порядка 16 мільйонів. Тобто це від початку будівництва і під ключ з меблями, з обладнанням, з усім. Замовником будівництва виступає Західне територіальне квартирне управління міста Львів. Це будівництво казарм. Будівництво, реконструкція мереж, які підходять до цих казарм, це наша відповідальність. При готовності об'єкта Західна Теркева передає нам на баланс цю будівлю, і ми вже на відповідальне зберігання та утримання передаємо командирю частини. Тобто командир частини вже буде повним господарем цих казарм і буде вирішувати, хто там де проживати. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. І поки що у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.